Радий вас вітати, брати та сестри. І сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Місце, яке ми сьогодні розглянемо, записано в першій книзі Царств, 10 розділ, 6 вірш. Тоді зійде на тебе Господній Дух, і ти захоплено пророкуватимеш з ними, і перетворишся на іншу людину. У Саула, сина Кісова, сталася біда. Він втратив своїх ослиць. Вирушивши на їхній пошук, він зустрівся з пророком Божим Самуїлом, який і побачив у ньому царя над Ізраїлем. Озвучивши йому Божу волю, Самуїл почув у відповідь: «Я всього лише є сином Він'ямінця і належу до найменшого з ізраїлевих племен. До того ж, моя родина найменша з усіх родин у племені Він'яміна. Тож навіщо ти говориш мені такі речі?» Люди не вірять у своє покликання, тому що розраховують тільки на свої сили. Але у Господа є сон пророків, який називається церква, і увійшовши в який, ти захоплено пророкуватимеш з ними і перетворишся на іншу людину. Можливо, ми відчуваємо себе недостойними або слабкими, як Саул, коли він зазначив, що є найменшим з усіх родів у племені Він'ямина. Проте Господь бачить більше, ніж ми можемо уявити. І він може використовувати нас для великих справ, якщо ми лише дозволимо йому працювати у нашому житті. Тож нехай кожен із нас знайде в собі мужність та віру, щоб відповісти на Боже покликання. Бо через нас, через нашу віру та послух, Бог може виявити свою велич та милосердя у світі. Амінь.